академічного вокалу «Золота ліра» нагороджується в номінації «Композиція» Олеся Атоцен, місто Маріуполь. Дипломом учасника нагороджується в номінації «Інструментальний жанр фортепіано» Ангеліна Драган, місто Дніпропетровськ. В номінації «Інструментальний жанр» дипломом учасника нагороджується Ангеліна Драган, місто Дніпропетровськ. Дипломом дипломанта нагороджується Елеонора Сергеєва, місто Дружківка. Дипломом дипломанта нагороджується в номінації «Фортепіано», «Інструментальний жанр» нагороджується Андрій Максимчик, місто Дружківка. В номінації «Інструментальний жанр» нагороджується Микита Камінський, місто Дружківка. На жаль, багато вже пороз'їжджалися, але ми продовжимо нагородження. Дипломом дипломанта нагороджується Давид Міняйло, місто, вибачте, село Брагинівка, Дніпропетровська область. Дипломом дипломанта нагороджується Владислав Хлистун, місто Димитрів, Донецька область. Ваші оплески юним віртуозам. Це майбутнє нашої країни. Дипломом дипломанта нагороджується Нікіта Шевченка, місто Суми. Дипломом дипломанта